В. О. В. К. В. О. В. К. Вовк. Л. И. С. И. Ц. Я. Л. И. С. И. Ц. Я. Лисиця. Обери малюнок. З. А. Є. Ц. М'який знак. Чудово. З. А. Є. Ц. М'який знак. Заєць. Обери малюнок. В. О. В. К. Добре. В. О. В. К. Вовк. Вчися читати. Рятуй звірів.